Жнива у Слов'янському районі завершуються. Прогнози спеціалістів на цьогорічний врожай були невтішними у зв'язку з несприятливими погодними умовами. Та попри все, фермери збирають зернові культури з показниками кращими за очікувані. Сьогодні обмолотили 7300 гектарів, зібрали 16 тонн ранніх зернових культур. Це горох, овес, пшениця, ячмінь та озиме жито. Жнива сьогодні завершили такі господарства – КФК «Слава Донбасу», фермерське господарство «Корал» та «Варіант». Многие хозяйства уже в стадии завершения. Это такие хозяйства, как ЧСП «Дружба», это «Поляна», это фермерское хозяйство «Армада Д». Среди комбайновых экипажей на сегодняшний день лидирует механизатор из КФХ «Слава Донбасса» Хмиль Александр Павлович, который выполнил сезонную норму на 140%. Также по фермерскому хозяйству «Корал» Назаренко Станислав Владимирович. Он выполнил сезонную норму на 120%. Ну что сказать, уборка продолжается, и то зерно, которое вырастили, мы уберем и сыпем за крома. Землі Слов'янського району плідні і мають великий потенціал для ще більших врожаїв. За словами спеціалістів, цьогорічний врожай зберегли завдяки дотриманню технологій та використанню добрив. Одного дощу на початку червня вистачило рослинам, аби сьогодні ми мали непоганий врожай. У сучасних умовах мають перевагу багатопрофільні господарства, а їх не так багато у районі. Вони вирощують різноманітні культури і частина землі, як і слід, відпочиває під паром. А ще займаються тваринництвом, яке тісно пов'язано з вирощуванням рослин. Невеликим господарствам складніше і самим, і земля страждає. Важкий фізичний труд та примхи погоди підсилюються проблемами державного рівня. Аграрії бідкаються, стабільності немає. Зачастую навіть тяжело посчитати собівартість, тому що, наприклад, то саме дизельне топливо утром по одній ціні, ввечері воно вже по другій ціні. Те самые удобрения тоже. Начало, например, посевной, идут одни цены на удобрение, заканчиваем посевную, идут совсем другие цены. Поэтому до тех пор, пока не будет стабильности в ценовой политике в государстве, до тех пор будут страдать и, в первую очередь, селяне. У середньому 21,5 центнер з гектару – урожайність, яку отримав цьому році Слов'янський район. Це непоганий результат, якщо врахувати суху осінь, морозну зиму та несподівано спекотну весну. 60% врожаю вже зібрали. Дощів найближчим часом синоптики не прогнозують. Тож ніщо не повинно завадити зібрати врожай до кінця.